Вітаю! Дуже рада вас бачити. Ви на каналі Ірина Пахомова, і сьогодні наша зустріч досліджуємо штучний інтелект. Усіх дуже рада бачити. Давайте поговоримо, чи плануємо хтось щось поділитися. З мого боку, я знайшла такий ресурс «This job doesn't exist». Цієї роботи не існує. Дуже цікаво, можна зробити запити і подивитися, які професії пропонує штучний інтелект у майбутньому. І можна провести такий дискусійний клуб з школярами, не знаю, можливо, ще якісь ідеї у вас виникнуть, як можна використовувати подібний інструмент. Це з мого боку. Пан Дмитро, раді вас бачити. Ви у нас постійно. Доброго дня. Ну, з мого боку, буде таке ще щось менш концептуальне. Пані Ірина кілька тижнів тому нам розповідала про особливості сервісу Leonardo AI. А я туди вліз і побачив, що там є дуже багато цікавих можливостей, які, до яких не так легко добратися, які не так легко зрозуміти, тому про деякі з них поговоримо. Супер, добре. Дуже вітаємо, раді вас бачити, пані Ірино. Добрий день. Скажіть, будь ласка, пані Олено, чи плануєте ви чимось поділитися? Так, планую поділитися. Планую поділитися створенням анімаційного ролика, який я показувала, але не могла вам показати ресурс, і створення відео за картинкою і за промптом. Супер. Дякуємо. Вітаємо, пані Ірино. Дуже раді вас бачити, що ви приєдналися до нашого суботнього клубу. Як ви плануєте бути у якості спостерігача, чи щось намагаєтеся поділитися з нашою аудиторією? Як у вас плани? Я приєдналася до телеграм-групи і побачила це оголошення. А штучний інтелект мене цікавить, і я хочу розібратися трошечки. Я ще нічого не вмію. Я передивилася декілька ваших відео, зустрічей в цьому крузі. І тому хочу почерпнути щось нове для себе. Супер. Я працюю на кафедрі фізики кристалів Харківського національного університету імені Каразіна. Мій колега по кафедрі Дмитро Мацокін. Пані Олена – вчителька біології, яка на сьогоднішній день працює дистанційно і використовує майже, я не знаю, скільки вже інструментів штучного інтелекту ви опрацювали і впровадили в освітній процес, то це як родзинки скарбнички усім, чим ділиться пані Олена. Чи можна декілька слів про вас, пані Ірина, просто так, мені здається, краще спілкування? Я теж вчитель, працюємо дистанційно, бо школа знаходиться в окупації. Тому онлайн-сервіси зараз дуже важливі, щоб урізноманітнити, зацікавити, щоб діти хоч виходили на урок, той Zoom. Тому ось так. Я вчитель української мови і літератури. Супер, у нас така різнопланова команда. Дуже-дуже дякую, що ви з нами, тож будемо починати, так? Далі. Так, я відкрию. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви мій екран? Бачимо. Супер. Ну, ось всі інструменти, які ми розповідаємо, носимо, я намагаюся зібрати на сторінках цього блогу «Сучасні освітні технології». Усі посилання будуть під відео і буде опубліковано на цьому блозі. Сьогодні я хочу поділитися таким ресурсом «This job doesn't exist». Нам потрібно перейти за посиланням. Англомовна сторінка, але ми можемо перекласти українською мовою. І ми побачимо нові професії, наприклад, створити іншу роботу. І дивимося, знову перекладаємо. Yeah.
Так, ну і бачимо, що компанія шукає квантового терапевта для дослідження альтернативних вимірів і розуміння внутрішньої роботи квантової сфери. Ну, як для мене, то, ну, так, взагалі незрозуміло. Обов'язки. Консультуйте та навчайте клієнтів щодо природи міжвимірної реальності та її наслідків. Досліджуйте альтернативні всесвіти та їхній потенціал для зцілення та розуміння. Давайте спробуємо, можливо, щось. О, читання думок. Компанія шукає на вакансію бармена, який читає думки. Ви станете частиною команди, що покликана забезпечити чудовий досвід роботи з клієнтами, а також передбачити та задовільнити всі їхні потреби. Обов'язки. Передавайте напої відповідно до вподобань клієнтів. Прочитайте мову тіла. Використовуйте інтуїцію, щоб зрозуміти та запропонувати допомогу. Ну, можливо, тут щось таке є, так? Якщо ми розглядаємо комп'ютерний зір, да, то можна аналізувати емоції, можна дивитися на якусь мову жестів, і певні тут, можливо, якісь моменти, які можна дійсно впровадити, і це як буде одна із ланок професії майбутнього. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, перше, це було щось кумедне, а друге, варто поміркувати над цим. Ну, кожного разу щось нове. Я ніколи не зустрічала, я користувалася, ну, можливо, разів 35 я вже протестувала. Іноді взагалі не зрозуміла, як було з першим, а іноді якісь думки виникають. І можна створити певну дискусію і провести, не знаю, можливо, годину класного часу або профорієнтація професії майбутнього. І в таких заходах, можливо, цей ресурс може бути корисним. Як ви думаєте, пані Ірино, пані Олено, що ви? Ну, ви правильно сказали, цей ресурс більш підходить для учнів старших класів як профорієнтація. Тут можна поміркувати, можна сказати, з чим погоджуюся, з чим ні, де вигадка, де є можливі дійсно напрямки розвитку, що слід очікувати. В такому напрямку можна робити цю роботу. І посміятися можна. Звичайно. Я знаю, це ресурси, там, да, є дійсно, вони вигадують такі, бувають і приклади. Взагалі не синітниця, а іноді можна якесь раціональне зерно почерпнути. Добре. Яке у вас враження, пані Ірино? Чи можемо ми такий ресурс? Я поки не визначилась, де і як я можу використати. Для мене цей ресурс зараз користі не приніс ніякої, наприклад. Треба пробувати практично, можливо, так. Зрозуміло. Дуже дякуємо. Ну, то в мене така невеличка інформація. Так, ну що, це можу я, да? Будь ласка. Так, зараз. Скажіть, чи вимкнулось вам? Так, бачимо. Добре, я таке менш концептуальне, конкретна історія, так виходимо звідси. Сервіс Leonardo.ai, те, що про що розповідала пані Ірина, він відомий генерацією зображень, але тут також не все так просто. Але я хочу розповісти про дещо інше. Два таких маленьких інструменти, які, ну, інколи значно пришвидшують роботу. Це все знаходиться в такому розділі Canvas Editor. Тобто, ну, фактично редактор зображень.
Онлайн-редактор. Редактор для роботи цього редактору також використовуються ті самі токени, що й для генерації. На день нам дають поки що у безкоштовній версії 150 токенів. Для генерації це не так багато, тому що там забирає багато. А для редагування зображень цього досить. Що ми робимо? Дві задачі розглядаємо сьогодні. Перше, скажімо, нам треба, беремо якесь зображення, ми хочемо, не це, ми хочемо, це може бути згенероване зображення або реальна фотографія, ми хочемо прибрати якийсь об'єкт цього зображення. Ось є фотографія. Цю задачу можна вирішити багатьма засобами, в тому числі якимось стандартними графічними редакторами, класними типу фотошопу. Якщо брати старі версії, то, ну, скажімо, цю особу, що в правому нижньому куті, я не знаю, хто це, і хочу прибрати. Це можна вирішувати стандартними засобами, ну, в цьому випадку, ну, тим, хто це кожного дня користувався, мабуть, це там хвилин 20, хто не кожного дня, можливо, до години спрацювати з цим. В останніх версіях фотошопу того ж, тобто в версії цього року, вони інтегрували можливість редагування зображень в напівонлайн-режимі з використанням штучного інтелекту, але тут у нас нічого не треба встановлювати і все безкоштовно. Тобто задача така, є зображення, реальна фотографія, ми хочемо щось прибрати, скажімо, ось цю особу. У нас є тут, вибачте, є, та що ж таке, є віконце ось таке, синьо-фіолетового кольору. Саме всередині цього віконця в нас відбувається уся робота. Тобто сервіс буде генерувати щось всередині цього віконця. Його розміри налаштовуються тут справа в нижній частині, або є фіксовані розміри, ось image dimensions, 512 на 512 найменший. Можна в 4 рази цю площу збільшити, а можна оцими слайдерами максимальний розмір 1536 на 1536 точок. Ну, в принципі, чим менше розмір, тим менше забирає токенів, тому якщо ми можемо обійтися малим розміром, ми це робимо. Тобто ми ставимо це віконце так, щоб воно охоплювало ту область, що нам є цікавою. Далі ми прибираємо цю персону. Включаємо режим тут в лівій частині. Тут інтерфейс трішки заплутаний. Включаємо режим Erase, стерти. Вмикається гумка звичайна, ну і беремо розмір, налаштовується отут у верхній частині, і беремо і ось так видаляємо по контуру. Так, все. Майже, так? Майже все. Далі, ми маємо, по-перше, описати, що ми хочемо бачити на цьому місці. Ну, тобто, якщо ми видаляємо, як тут, ну, промпт в нижній частині пишемо англійською мовою. В деяких випадках я бачив, що люди пишуть, що вони можуть писати...
розуміє вже й українською, я тестував, у мене українську не розуміє. Тому пишемо англійською мовою, ну скажімо, щось там, газон, ці пішохідні доріжки. Якось так. Приблизно пишемо, що ми тут хочемо бачити. Далі, ще одна особливість, щоб досягти бажаного результату. У цього Canvas Editor є 4 режими роботи. Вони перемикаються ось тут, в правій частині, на горі. Знову ж кажу, логіка в них якась є, але, на жаль, хелпу я не знайшов такого якісного. Тому все доводиться методом експериментальним знаходити. Тобто є 4 режими роботи, натискаємо. Text-to-image – це просто генерація, здається, нічим не відрізняється від генерації на головній сторінці. І далі ще 3, ми про них поговоримо. Зараз нас цікавить оцей другий режим роботи – InPaint, OutPaint. Тобто InPaint – це намалювати щось всередині, OutPaint – намалювати щось ззовні. Ось, ну, мовно так скажемо. Вмикнули цей режим роботи, написали промпт. Останнє, що ми маємо налаштувати, це оце InPaint Strength, тобто силу того, що ми параметр, який в різних режимах роботи він різне позначає, тут він експериментальним чином, мені здається, що треба встановлювати десь близьким до одиниці в межах 0,9-1, ну щось таке, 0,90, скільки там, 6. Тут ми добираємо кількість варіантів, ну скажімо 4, нарешті все, вмикаємо, ось тут в нижній частині кнопка Generate, над нею нам пише маленькими такими циферками, скільки в нас забере токенів. Забере 4, ну і добре. Натискаємо і дивимось, тут секунд 20, 10, дивимось, що воно нам запропонує. Та ладно. Так, ставимо на одиничку. Добре. Та що ж таке? Цікаво. Такого ефекту. Якщо просто зелену траву, наприклад. Вибачте, я не розповів іще про одну історію. По-перше, навіщо ця рамка генерації? Вона має охоплювати наш об'єкт, з яким ми працюємо, щоб в межах цього прямокутничка сервіс зчитує в контекст зображення, тобто намагається зрозуміти, що є навколо. Це перше. А друге, пробачте, я не сказав, ще одна історія. Справа, в верхній частині ми можемо обрати, ну, як воно тут називається, модель генерації. Нам пропонують кілька варіантів. Мені здається, що оці Dream Shaper та Absolute Reality є найбільш адекватними на сьогоднішній момент. Перемикаємо, намагаємось ще. Одна з них. Так, багато параметрів, багато... О! Та що? Так. Намалювати.
Намалювати хочу, не просто стерти. Хочу намалювати, не розумію чому, що я написав не може, так. Може, режим не поміняли, може... InPaint та OutPaint. Тут усе нормально. Зараз. Ну, чомусь якісь кущі. Дуже цікаво. Можна в негатив промпт тут ще додати квіти. Тобто те, чого немає тут бути. Квіти, може, кущі написати, що не повинно бути. Не знаю, може траву додати в цей промпт, що повинно бути. Грас. Грас. Ні, він не бачив, він бачив, що потрібно квіти. Ну, да, щось. Так, давайте грас. Зменшимо трішки. Ну. Цікаво. Ні, зменшувати не треба. Ну, добре, Absolute Reality увімкну. Ну, бачите, в мене працювало з першого разу. Ну, ці всі сервіси генеративного штучного інтелекту ж дають. Ну, добре, ну, квіти і квіти. Ну, от хоче воно квіти. Не коментую, вибачте. Скажімо, нам подобається оцей кущ. Далі ми можемо зберегти це. Ось тут у лівій частині, внизу download, зберігає в форматі PNG у тому ж самому розмірі, що і оригінальне зображення. Ну, в принципі, усе. Якби воно прибрало, ну давайте просто газон. Ну, хочу я, ну, вибачте, зараз останній раз. І переходимо до наступного інструменту. А, я accept. Вибачте, я натиснув accept. Можна відкрутити. А, ну він щось сьогодні взагалі робить дивне. Я зрозумів. Це якийсь глюк. На щастя, він буває не так часто. Тобто я повернутися, бачите, не можу до того, щоб в мене було. Ну, знову перемикаємо. Все. Так, наступний інструмент, вибачте, буває. Ну, що я можу зробити? Беремо іншу історію. Скажімо, ми хочемо щось домалювати. Чого тут не було? Не цю фотографію, вибачте, не хочу цю. Ось цю. Домалювати щось, ось така от фотографія, а я хочу тут на горі розмістити замок. Тут є кілька варіантів. Ну, той, що мені, якщо все працює, той, що подобається мені, ми малюємо якийсь ескіз,
дуже приблизно, якісь каляки-маляки, тобто приблизно визначаємо місце, в якому ми хочемо об'єкт бачити, приблизно визначаємо його розміри, приблизно визначаємо колір. Все інше буде згенеровано далі. Тобто перемикаємось на інструмент скетч, нагорі обираємо колір, замок, хай стіни будуть якісь отакі, розмір і, ну, десь отут він, хай в нас і буде ось такий замок. Ну, це не хочу таке. Бачите. Ну, щось таке, такий ескіз. Малюю я так собі, ну, це, мабуть, не суттєво тут. Ми маємо охоплювати повністю цей наш ескіз. Ну, скажімо, ну, можливо, і вертикалі ще, щоб контексту більше трішки було йому. Все, ну, якийсь такий ескіз. Далі ми пишемо, що тут має бути. Середньовічний замок. Кількість варіантів. Далі перемикаємо режим на sketch to image, тобто ескіз перетворюємо в зображення. І тут оцей параметр input strength, ну, якщо ми його візьмемо більше, ніж 0,5, то він дуже буде намагатись дуже повторити наш оцей ескіз і, ну, подивитись, що зараз буде. З мого досвіду можу сказати, що треба цей параметр ставити десь 0,15, 0,2, 0,25, ось таких межах, щоб більше простору для творчості було. Так, він його модифікує. Тому ми беремо йому дуже маленьким, 0,19, скажімо, і дивимось. Таке, ну, таке собі. Таке собі. Трішки краще. Таке собі. Щось мені не дуже подобається. Давайте ще менше зробимо. Ну, тут. Ну, краще. Ну, це я, ну, це таке, таке. Ну, якось він надто пересвічений. Ну, як на мене, оце може бути. Все, натиснули accept, завантажили і все. Ось такі два інструменти, один з яких чомусь сьогодні працює не так, як потрібно. Я хотів цим поділитись із вами. Дякуємо. Дуже да, цікаво. Можливо, зміна якихось картин відомих, так? Можна додавати. У вас камера завісла, і зараз, пан Дмитро, ми тільки вам бачимо вашу фотографію. Зараз. Угу. Пані Олено, як ви думаєте, де ми можемо такий сервіс використовувати? Ну, я як біолог, я зразу би попросила дітей, намалюйте замок, де ви б хотіли. Замок своєї мрії, да, наприклад?
а потім або будинок своєї мрії, да? А потім би запитала би, як би ваші мрії вплинули на стан екосистеми після того, як ви на ось на незайманій території, на такій красивій, створили свою мрію. Можливо, так. Ну, цікаво. І правильно, нам потрібно дбати про нашу планету кожного дня. У нас вона одна домівка. Це точно. Дуже дякуємо. Цікаво і корисно. Детально так ви нам представили. Це кожного дня 150 токенів, і вони кожного дня оновлюються, і можна... Так, для ось цих інструментів, всіх в Canvas-еді, використовується невелика кількість токенів, вона залежить від розміру екрана, ну, але там ну, до 8 десь на одну генерацію. Якщо генерувати зображення повністю у гарній якості, і великого розміру, там може виходити на одну генерацію і 35, і 40 токенів, тому ну, це таке. Да. А для редагування такого, ну, можна редагувати скільки завгодно майже. Супер, дякую. Пані Олена, ваші родзинки, яким сервісом ви поділитеся і що можна там робити? Так, зараз... Ну, перший сервіс, вам зараз видно, Adobe Express? Так. Анімація з відео. Ну, чим цікавий цей сервіс? Дивіться, тут можна за категоріями обрати різного персонажа. Ось ми бачимо люди, істоти, харчування, емодзі, тварини, спорт і класна кімната. Ну, класна кімната – це взагалі супер для вчителів початкових класів. Я думаю, якщо вони оберуть якийсь із предметів класної кімнати і додадуть в елемент уроку, наприклад, для озвучки якогось завдання або для розв'язування прикладів тощо. Потім обирається фон. Бачите, да, зараз? Так, так, так. Він може бути різний. Ось літній ліс. Весняні пагорби тощо. І обирається розмір, який ви хочете обрати. Може бути вертикальне, горизонтальне розміщення і різні розміри. А далі для того, щоб записати, бачите, що маєте 2 хвилини для запису, натискаєте на запис. Ну, давайте, для прикладу. Добрий день, вітаємо всіх учасників творчої групи «Проактивний педагог». Зараз воно обробляється. Його можна завантажити потім і використовувати. Треба трошки почекати. 2 хвилинки дає для кожного відео. І це обмежена кількість маленьких таких відео на день. Я не пробувала, чесно кажучи, скільки обмежена кількість, тому не скажу вам. На іншому сервісі я посиділа і витратила всі свої кредити. Давайте я включу, так? Так. Що воно тут? Добрий день, вітаємо всіх учасників творчої групи «Проактивний педагог». Ось так виглядає цей сервіс. Супер! Можна дійсно і відповіді якісь записувати, домашні завдання виконувати в такому вигляді, надсилати. Можна навіть дітям запропонувати, там, придумай запитання, да, до теми уроку, як домашнє завдання. Їм також, я думаю, буде цікаво. А наступний сервіс Gen2, ви зараз бачите, так? Так, так, так. На жаль, я витратила всі свої ресурси, сьогодні ще пробувала. Ну, тут треба іще більше з ним розібратися. За допомогою картинки може згенерувати відео, і за допомогою картинки плюс промпт, текст, який ви задасте. Я покажу, ну, їм легко користуватися. Якщо ви тут натискаєте, то ви тут вводите текст промпт, який хочете побачити, да? Потім генерація, не знаю, чи зараз буде генерація, зараз зачекайте. Спробую. Чи воно
А, мені пише, тут пише, бачите, от тут написало мені, що я використала зараз інформацію, якщо я нажму. Ось. Кожна секунда відеогенерації використаних 5 кредитів. Немає у мене кредитів. Потім виключно за картинкою і картинка плюс текстовий промпт. І ви генеруєте відео, генерація відео тривалістю 4 секунди. Я можу показати, що я створила. Так. Якщо я вам покажу, так, щось таке цікаве. Не бачу всіх своїх зображень, може тут, зараз. А ці кредити ось... якимось чином додаються чи тільки одноразово? Ні, вони додаються, бо я 3 місяці назад заходила. Ну, трошки тут спотворено, тут був промпт «Чарівний ліс із ельфами». Бачите? Це так воно мені видало. Ну, тут є безліч можливостей, але вони, на жаль, платні. Тепер дивіться, я задала промпт, як промпт задала пруд навесні і жаби у шлюбний період. Ось воно таке видається. Бачите? А за картинкою, коли я задала запит, була «Намалюй мені білого ведмедя на кризі льодовій», то він мені видав ось таке відео, ось таку картинку був спочатку, а потім я цю картинку завантажила і додала промпт «Повільні рухи хижака», який готується напасти на здобич. Ну, я їх зараз не знайду. Ага, отут має бути, здається, зараз почекайте. Ну, іноді він дуже такі потворні видає картинки, мені не подобаються. Можливо, промпт, бачите? І якщо розібратися в цьому ресурсі, отут є пояснення, як він працює і що ви можете створити. От, наприклад, мені дуже сподобалася генерація зображення, коли ви тільки що показували, як можна додати фото на картинку, тут також дивіться за промптами, да? Він вводить промпт, що він хоче побачити, замок там на фоні, на горі десь, да, вдалечині. Потім він задає, хочу побачити хмарне небо. І ось така потім у нього формується цілісна картинка. Так, ось такий вигляд вона має. Ну, коли я зайшла, він потребує проплати цей сервіс. Якщо використовувати ці відео, наприклад, невеличкі 4-секундні, то я думаю, що їх можна використати, знаєте, для створення, наприклад, ну, дітям дати підготувати там якесь невеличке відео про якусь систематичну групу тварин, там, наприклад, добірку таку зробити. Угу. Так? Або як, зараз я, якщо знайду, або як домашнє завдання підготуйте знов-таки питання, наприклад, ну, якесь питання, і показуючи цю тварину, там, ну, наприклад, які покриви тіла вона має, да? Які, що там ще може бути, який у неї спосіб розмноження, от дивіться, є така ще картинка, якщо про плазунів брати. Це вони були створені давно, бачите? Ось такий ресурс, да. Ну, в ньому ще треба попрацювати, розібратися, на жаль, ну, безкоштовних можливостей він дає мало. Але все ж таки вони дуже корисні, ну, як на мою думку. Так, якщо буде така бібліотека відеоряду, потім можна зробити, наприклад, тестування, і там будуть ці
відео коротенькі. І якщо учні створювали самостійно, то навіть, мені здається, їм відповідати на питання буде. О, це і про цей... Про цього, про цю тварину якесь питання буде вже сприйматися більш зрозуміло, і мотивація буде прочитати більше, мені здається, про це. Якщо ми щось зробили самостійно, і це потім відтворюється в дитячих матеріалах. Можливо, так. Дуже дякуємо, пані Олено, як завжди, цікаві ресурси і можливості з конкретними прикладами. Це просто супер. Колеги, можна мені дві хвилинки? Я розібрався, в чому проблема була. Так, ну щось там не натиснуло. Ні. Насправді я не досить якісно... Увімкнувся екран? Я не досить якісно застосував гумку цю. Там були якісь точки, залишились червоні. І система думала, що щось потрібно. І вона щось червоне туди намагалась втулити. Тому зараз я видалив все, натискаємо. То такі моменти, і там щось залишив, і не зможеш. Ну, все ідеально. Це щось таке, ну ось це непогано, і це непогано. Ну, угу. Ну немає і немає там нічого. Так. Да. Все. Дякую. Набагато краще, ніж ці кущики, які там воно намагалося зробити. Ну, тому що там кілька червоних точок було, так. Да. Дякуємо. От такі моменти практичні дають можливості зрозуміти, щоб не витрачати свій час на генерацію певного результату, що ми маємо в голові. Так, ну, я можу сказати, що ми попрацювали дуже продуктивно сьогодні, розібрали багато інструментів. Дуже дякую, що ви були сьогодні у вихідний разом. Що я бажаю? Я бажаю, щоб наші мрії збувалися, щоб наша мрія збулася. Обов'язково. Я думаю, що в кожного у думках, у серці тільки одне. Тільки одне. Здоров'ячка, бережіть себе. Всього найкращого. Тримаємося. До побачення. Дякуємо, до побачення, до зустрічі. До зустрічі.